Як завжди, прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі, для ефекту сюрпризу. А також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в інстаграм Оксана Д. Гетьман. Посилання в описі під відео, всіх запрошую підписувати. А ось Задворний закрив інстаграм, перед тим сказав, що йому байдуже на хейт. Головне, що в нього є любов одної маленької людини, тобто своєї дочки. І ні слова про любов до Злати. Тому Злата вже з Дмитром. Якби вона була б Задворним, то він би вів би себе абсолютно інакше, а не як зараз. Був би щасливий. А любите холостяка і холостячку? Підписуйтесь.